Військовослужбовиця Національної гвардії України Олеся прийшла до міської бібліотеки Марка Кропивницького, аби написати диктант з нагоди Дня Конституції. Каже, до заходу долучається вдруге. Мені, як людині, яка спілкується виключно українською, подобається приймати участь в таких заходах. Це об'єднує, текст був близький для мене. І я можу сказати, що він чимось перегукується із минулорічним. Там також був такий складний для текст, який описує про події в Україні. Так, я думаю, що дуже доцільно підібрали автори. Для миколаївця Олексія це дебют в подібному заході. Долучився до нього з дружиною. Ми відвідуємо бібліотеку Кропивницького з дружиною вже майже п'ятий рік. Нам зателефонували працівники бібліотеки і сказали, що сьогодні буде диктант з погляду на те, що я користуюся здебільше комп'ютером, то ручкою писати українською мовою, ну, було таки важко. В приміщенні бібліотеки диктант писали 65 людей, розповідає директорка закладу Інга Хоржевська. Також захід транслювався на YouTube комунального засобу масової інформації. Охочі могли долучитися онлайн і надіслати свої роботи на електронну адресу, створену працівниками бібліотеки. Цього року текст на наше прохання написав ветеран війни, народний герой України, письменник, журналіст Олександр Терещенко. Ми залишили тему майбутнього диктанту на його розсуд. І він написав дуже щирий, дуже важливий емоційний текст. Що робити, коли на твою землю приходить війна? Коли божевільний сусід поклав на неї око, вирішивши, що на ній немає місця ні тобі, ні твоїм дітям. Ніхто з нас не народжений для війни. Так називається твір, який для охочих перевірити свій рівень знань надиктовувала викладачка Миколаївського ліцею номер 2 Ганна Новицька. Каже, намагалася передати всі інтонації, закладені автором. Минулого року я писала диктант і перевіряла диктанти надіслані, а цього року так, буду диктувати. Ну, сказати, що це важливо, це нічого не сказати. І це прекрасно, що ми беремо саме складних авторів і, сподіваюся, наступного року авторок і несемо їх до містян-містянок. За словами Хоржевської, це вже другий диктант, організований в Миколаєві з нагоди Дня Конституції України. Це наш головний закон, який гарантує нам всі наші можливі права. В тому числі право на те, щоб жити на своїй рідній землі і право на те, щоб спілкуватися своєю рідною мовою. Саме такою була ідея миколаївського диктанту – поєднати миколаївців навколо рідного слова. Перевірятиме роботи спеціалізована комісія з викладачів української мови вищих шкіл та співробітників бібліотек. Результати планують оголосити 24 серпня, каже Хоржевська. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв.